Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо вас, шановні друзі. 5 вересня 2020 року офіційно стартував виборчий процес із проведення місцевих виборів, що заплановані на 25 жовтня. Цьогорічні вибори голів і депутатів сільських, селищних та міських рад відбуватимуться за новим виборчим кодексом, що враховує нову територіальну основу України та кількість виборців у громаді. Сьогодні до нашої студії ми запросили експерта з питань виборів Михайла Антоненка, але поки що він не прийшов до студії. Він би мав нам розповісти про те, які нововведення з'явилися під час проведення місцевих виборів за новим виборчим кодексом. І ми можемо розпочати нашу програму із телефонного коментаря. Це представник Миколаївського обласного осередку Всеукраїнської громадської організації Комітету виборців України пан Олександр Ухмановський. Пане Олександре, вітаємо вас. Пане Олександре, ми не можемо послухати телефонний коментар. Не можемо послухати телефонний коментар пана Олександра Ухмановського. Також, шановні друзі, 7 вересня 2020 року розпочали моніторинг висвітлення в медіа місцевих виборів в Україні 2020 року за підтримки проєкту Євросоюз та Рада Європи. Працюють разом для підтримки свободи медіа в Україні. Під час цього моніторингу, що триватиме до 25 жовтня, експерти будуть аналізувати контент місцевих суспільно-політичних онлайн-медіа. Про це повідомили на сайті Офіс Ради Європи в Україні 7 вересня. І ми можемо послухати телефонний коментар виконавчої директорки громадської організації Український інститут медіа та комунікації пані Діани Дуцик. Чи можемо послухати телефонний коментар? Вітаємо вас! Доброго дня! Добрий день, пані Діано! Дякую, що ви приєдналися до того, щоб і взяли участь у цій програмі. Пані Діано, розкажіть, будь ласка, про те, з якою метою проводять цей моніторинг місцевих ЗМІ? Ну, цей моніторинг, я вважаю особисто, що моніторинг під час виборів завжди дуже важливо. Минулого року ми тією ж коаліцією, яку входить Український інститут медіа та комунікація, платформа прав людини, комісія журналістської етики, СТОП-ФЕЙК і асоціація жінки в медіа, ми робили моніторинг на президентських і парламентських виборах. Цього разу ми беремо регіональні медіа, 12 регіонів. І це важливо, щоб подивитися, наскільки медіа дотримуються законодавства, а також професійних стандартів та кодексу етики під час висвітлення виборчої кампанії. Оскільки ми знаємо, що в нас є така проблема в медіа, як ДНСА, як чорний піар, як недобросовісна, непрофесійна робота, тому важливо це подивитися, що у нас відбувається з висвітленням. Важливо поінформувати про це виборця, щоб він був більш критичний, коли буде приймати рішення під час голосування. От. Ну і важливо, звичайно, зробити якісь висновки на майбутні виборчі кампанії. Ми дуже сподіваємося, що медіа дослухаються до наших рекомендацій, які ми завжди в кінці робимо, і будуть враховувати це в подальшому. А яким чином, пані Діано, на вашу думку, результати цього моніторингу можуть посприяти в майбутньому неупередженому висвітленню виборчого процесу? Ну, я вже сказала, дуже важливо завжди побачити, які є помилки або які є проблеми, власне, для того, щоб можна було їх виправити. Так? Бо якщо ніхто не подивиться і не проаналізує, не вкаже на ці помилки, то воно так все і залишатиметься. А якщо буде такий діагноз, так би мовити, поставлений, то можна вже далі і працювати над лікуванням. Тому моніторинг це такий є, от знаєте, як коли ми говоримо вже
термінами медичними, це як діагноз, або як скринінг ситуації. І на основі моніторингу завжди можна робити і рекомендації потім для подальшої роботи, і якісь враховувати це для того, щоб коригувати потім редакційну позицію. Дякуємо вам, пані Діано. Шановні друзі, ви слухали коментар виконавчої директорки громадської організації «Український інститут медіа та комунікації» пані Діани Дуцик. Пані Діана розповіла про те, з якою метою нині проводять моніторинг висвітлення в медіа місцевих виборів в Україні 2020 року за підтримки проєкту «Євросоюз» та «Рада Європи працюють разом» для підтримки свободи медіа в Україні. Під час цього моніторингу, що триватиме в Україні до 25 жовтня, експерти будуть аналізувати контент місцевих суспільно-політичних онлайн-медіа, а також соціальні мережі. Про це повідомили на сайті Офіс Ради Європи в Україні вчора, 7 вересня. Також проте ми можемо послухати телефонний коментар експерта з питань виборів, представника Миколаївського обласного осередку Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України» пана Олександра Охмановського. Зараз мені показує наш асистент, що не можемо ми послухати цей коментар. У пана Олександра ми хотіли розпитати про те, які соціологічні опитування щодо підтримки кандидатів під час місцевих виборів проводили на Миколаївщині. І про це би нам мав розповісти і гість нашої студії, це експерт із питань виборів Михайло Антоненко, але поки що він ще не прийшов до нашої студії. Тому можемо зараз послухати телефонний коментар медіатренера, журналіста В'ячеслава Головченка. Вітаємо вас, пане В'ячеславе. Так, доброго дня. Дякую, що ви приєдналися до нашої розмови. Я знаю, що ви на тренінгах, які організовуєте в Миколаєві, в тому числі один з них відбувся 5 вересня, ви вчите журналістів, як писати матеріали, за дотримуючи журналістських стандартів, в тому числі під час висвітлення виборчого процесу. І хотіла би запитати вашу думку з приводу того, якими нині є особливості висвітлення виборчого процесу у місцевих ЗМІ, зокрема щодо дотримання професійних журналістських стандартів, чи збалансовано представлено всіх учасників виборчого процесу. Так, доброго дня, шановні слухачі. Я хотів би нагадати, що вибори тільки розпочалися, тому ще матеріалів було обмаль, які б виходили саме під час виборчої кампанії. Але напередодні в медіазасобах, а також в соціальних мережах з'явилась велика купа матеріалів, які виходять від партії та від конкретних кандидатів, що ми спостерігаємо, що поки активно ведуть таку агітаційну кампанію декілька, не буду їх називати сьогодні, ще не суб'єктів виборчих, але декілька політичних сил, а також декілька персон. І ось саме про висвітлення подій або діяльності тих чи інших персон, які будуть балотуватись чи на міського голову, чи на депутатів обласної, там міської ради, ми спостерігаємо багато перекосів в балансі думок. А це в першу чергу подання тільки однієї точки зору, майже немає опонентів в цих матеріалах. Це такі пропагандистські матеріали, вони дуже далекі від журналістики. На жаль, місцеві медіаканали трохи загальмували, як мені здається, по часу, і не присвятили ще великої кількості матеріалів саме з виборчої тематики
влітку, а також на початку осені. Але я гадаю, що вже з наступного тижня і ваш ефір про це говорить, пришвидшиться медіаспільнота і буде активніше брати участь. Ну, в мене є надія, що більшість матеріалів будуть виходити все ж таки з ознаками, що це рекламні матеріали, якщо вони такі будуть, замовні, тобто як вимагає законодавство України, а ті матеріали, які будуть надходити в поштові скриньки до наших виборців, текстові, паперові, то я гадаю, що вони теж будуть відмічені як рекламні, щоб читачі зрозуміли, що з ними розмовляють саме мовою реклами. Тобто представляють одну думку про одного персонажа чи про одну політичну силу. Пане В'ячеславе, яким, на вашу думку, може бути вплив на результати місцевих виборів соціальних мереж у порівнянні із попередніми, із виборчими кампаніями, що були в попередні роки? Так, ми відмічаємо, що вже з минулого року кількість виборців, які обрали для себе персону чи партію, за яку будуть голосувати, саме завдяки соціальним мережам, збільшилася, вона вже майже досягла об'єму, який дає зазвичай телебачення. Тому я гадаю, що десь під 50% виборців будуть послуговуватись при тому, що роблять вибір саме в соцмережах. І на це, мабуть, їх і політичні технології налаштовують. Ми бачимо вже в липні велику кількість оплачених матеріалів в соцмережах від миколаївських кандидатів на міського голову, а також самого міського голову і так далі. Тому соцмережі стають, якщо не першим, то майже першим каналом інформування виборців. Але ми пам'ятаємо, що ще багато громадян, які обирають саме завдяки паперовим носіям, тобто люди старшого віку, вони теж активно беруть участь у виборах, і на їх думку соціальні мережі менше впливають. Дякую, пане В'ячеславе. Шановні друзі, ви слухали коментар медіатренера, журналіста В'ячеслава Головченка. Пан В'ячеслав розповів нам про те, які, на його думку, є особливості висвітлення виборчого процесу у місцевих ЗМІ, зокрема, щодо дотримання професійних журналістських стандартів. І також пан В'ячеслав сказав про те, яким може бути вплив на результати місцевих виборів соцмереж у порівнянні із виборчим кампаніями попередніх років, і про те, що кількість політичної реклами у миколаївському фейсбуці зросла втричі, повідомили сьогодні на сайті Суспільне Миколаїв. Зокрема, у цьому повідомленні зазначено, що у серпні політичні партії та політики 312 разів рекламували дописи у фейсбуці, спрямовані на аудиторію Миколаївської області, в той час як у липні було розміщено 93 рекламних оголошення. Про це на своєму сайті повідомляє громадянська мережа «Опора». І зараз, шановні друзі, ми можемо послухати коментар секретарині комісії журналістської етики пані Ірини Земляної. Вітаємо вас, пані Ірино. Добрий вечір. Ми у цій програмі, пані Ірино, мали би поговорити із експертом з питань виборів Михайлом Антоненком, який, на жаль, не зміг прийти досі до нашої студії, про те, які соціологічні дослідження нині проводили в Миколаївській області щодо підтримки кандидатів під час місцевих виборів. У вас би хотіла запитати про те, на що потрібно звертати увагу людям, коли в ЗМІ оприлюднюють результати опитувань щодо підтримки кандидатів, і на що потрібно звертати увагу журналістам, які оприлюднюють результати соціологічних досліджень? Я би перш за все радила зрозуміти, хто в
все ж таки проводить те чи інше соціологічне опитування. Тому що часто ми помічаємо в медіа, що соціологічні опитування стають таким собі засобом маніпуляції. Тому дуже потрібно розуміти, хто замовник цього соціологічного опитування. Добре, якщо це буде не штаб кандидата чи іншої політичної партії, а компанія, яка проводить вже не один рік такі соціологічні опитування, і їй можна довіряти. Тому що недавно наші партнери, наприклад, такий цілий список псевдосоціологів випустили, де можна побачити, що деякі соціологічні опитування були проведені таким так званими компаніями-однодневками, які були створені тільки для цього соціологічного опитування, і тоді ми вже не можемо довіряти їхнім результатам. Журналістам потрібно звертати увагу на те, щоб було точно зазначено, хто платить за це опитування. Потрібно знову ж таки перевірити, чи ця соціологічна кампанія реальна і чи вона давно працює на ринку. Потрібно зрозуміти, яка вибірка була, тобто скільки людей опитано, і чи ця вибірка може бути репрезентативною, її співставити, наприклад, з електоратом, з кількістю виборцями. Ну, якщо там на Миколаївську область ми маємо опитування, де тільки 100 респондентів, то очевидно, що таке опитування не зовсім може бути правдивим. Також потрібно дивитися на час, тобто коли його провели, і співвідносити до теми. Тобто якщо про миколаївські вибори, наприклад, було проведено таке опитування ще в січні, то очевидно, що воно не дуже буде відповідати реальності на вересень. І ще хотіла звернути увагу, бо часто ми помічаємо в медіа, що опитування, які проводять, наприклад, в ефірі якихось телепрограм або радіопрограм, на сайтах якихось медіа видають за соціологічні опитування, цього аж ніяк не можна робити. Це значить тільки, що люди, які дивилися, чи слухали, чи читали це чи інше медіа, проголосували той чи інший час, і воно ніяк не є репрезентативним. Дякую вам, пані Ірино. Шановні друзі, ви слухали коментар пані Ірини Земляної. Пані Ірина – секретариня комісії з журналістської етики. І пані Ірина розповіла про те, на що потрібно звертати увагу людям, які знайомляться із результатами соціологічних опитувань щодо підтримки того чи іншого кандидата, якщо результати цих опитувань оприлюднюють у засобах місцевої інформації. Пані Ірина Земляна долучилася до створення порадника для журналістів. Порадник називається «Висвітлення виборів в Україні». І цей порадник підготували за результатами проведеного системного моніторингу висвітлення президентської виборчої кампанії в Україні в медіа із січня до квітня 2019 року. Також над цим порадником працювала медіаекспертка Інституту масової інформації пані Ірина Голуб. І ми можемо зараз послухати телефонний коментар пані Ірини. Вітаємо вас, пані Ірино. Пані Ірино, добрий день. Пані Олена, мене... Так, я перепрошую. Так, пані Олено, ми можемо послухати коментар медіаекспертки Інституту масової інформації пані Олени Голуб. Пані Олено, скажіть, будь ласка, який інструментарій для покращення якості матеріалів у ЗМІ під час виборчих кампаній представлено у пораднику висвітлення виборів в Україні? Ну, перш за все, там досить багато цікавих порад, які абсолютно будуть корисні при висвітленні виборчих кампаній, в тому числі, як правильно висвітлювати соціологічні опитування, як писати так, щоб ці матеріали були актуальні та
не були схожі на зумовні матеріали, що досить актуально під час виборчої кампанії. Також, безумовно, там дуже багато юридичних порад для журналістів, як себе вести під час виборів, саме в день виборів, да, що вони мають право робити, що, можливо, їм не варто робити. Багато корисних порад, я всіх закликаю почитати і ознайомитися. Так, і щодо того, на що потрібно звертати людям увагу, коли вони знайомляться з результатами соціологічних досліджень, що би ви порадили? Так, дивіться, ну, перш за все, необхідно зрозуміти, наскільки достовірна соціологічна компанія, яка проводила те або інше соціологічне дослідження. Оскільки перед виборами багато політиків замовляють соціологічні дослідження і потім їх видають, власне, як замовний матеріал або як політичну агітацію, або приховано, або, можливо, навіть не приховано, аби стимулювати аудиторію голосувати за того політика. Є навіть політики, які мають, так би мовити, кишенькові соціологічні компанії, які проводять для них соціологічні опитування. Звичайно, достовірність таких соціологічних опитувань є досить сумнівною. Ну, вона є абсолютно сумнівною, оскільки вони проводяться виключно з одною метою, аби показати, що даний політик має високий рейтинг. Тобто, перш за все, якщо ми читаємо якесь соціологічне дослідження, ми маємо розуміти, наскільки достовірна компанія його проводила. Тобто, в Україні є ряд достовірних соціологічних компанії, які проводять і під час виборів соціологічні дослідження, і в міжвиборчий період. До речі, це теж один із показників. Якщо компанія проводить соціологічне опитування лише під час виборів, швидше за все це будуть замовні соціологічні дослідження. Якщо ж ця компанія проводить і в міжвиборчий період соціологічні дослідження, скоріш за все, вона працює постійно, на постійних засадах, відповідно, вона буде більш достовірною. Далі, коли ми читаємо про соціологічне дослідження, окрім того, що ми звертаємо увагу на компанію, яка його провела, ми дивимося, в соціологічних дослідженнях має бути такий бекграунд, там має бути описано, яка вибірка була, тобто яка кількість респондентів була опитувана під час даного соціологічного опитування. Звичайно, ми розуміємо, чим більша вибірка, тим, відповідно, більш достовірне соціологічне опитування. Далі ми дивимося географію соціологічного дослідження. Чому це важливо? Тому що, звичайно, від географії будуть залежати в тому числі і результати. У нас є схід країни, у нас є захід країни, погляди там і там досить різняться. Відповідно, ми дивимося географію. Якщо соціологічне дослідження звучить, наприклад, до прикладу, що, ну там, припустимо, це я придумую, аби продемонструвати, 70% населення проти декомунізації, да? Наприклад. Ми це читаємо, але ми маємо подивитися, яка географія даного дослідження. Щоб, якщо це східні області, да, можливо, там в східних областях може бути і таке. Якщо це західні, то це, ну, абсолютно не може відповідати. І якщо, в принципі, така географія дослідження, в заголовку чи будь-де не повинно бути сказано, що це вся Україна. Має бути відразу чітко зрозуміло, що дослідження проводилося лише в певних регіонах. Далі, дуже важливо зрозуміти максимально допустиму похибку. Особливо це важливо під час передвиборчих кампаній, коли ми розуміємо, що якщо відрив між кандидатами 3%, а максимально допустима похибка 4,5%,
ну, тоді ми розуміємо, що ці 3% відриву це нам ні про що на даний момент не говорить, оскільки максимально допустима похибка значно вища. Можливо, якісь питання є на даний так, момент? Так, я вам дякую, пані Олено. Шановні друзі, ви слухали коментар медіаекспертки Інституту масової інформації пані Олени Голуб. Пані Олена працювала над порадником для журналістів, який називається «Висвітлення виборів в Україні». Цей порадник підготували за результатами проведеного системного моніторингу висвітлення президентської виборчої кампанії в Україні в медіа із січня до квітня 2019 року. І в цьому пораднику є цей порадник, це свої там представлено своєрідний інструментарій для покращення якості матеріалів у засобах масової інформації під час виборчих кампаній. І зокрема є інформація про те, яким чином журналісти мають згідно з журналістськими стандартами оприлюднювати результати соціологічних опитувань щодо підтримки того чи іншого кандидата під час місцевих виборів. І також, шановні друзі, у цій програмі говорили про те, чому в Україні розпочали моніторинг висвітлення в медіа місцевих виборів в Україні 2020 року, що цей моніторинг місцевих ЗМІ триватиме до 25 жовтня, і експерти будуть аналізувати контент місцевих суспільно-політичних онлайн-медіа. Тобто це потрібно для того, щоб посприяти неупередженому висвітленню виборчого процесу. На цьому час нашої програми добіг кінця. Дякуємо вам за увагу. До наступних зустрічей в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».